Друзі, є важлива історія. Вчора розпочався міжнародний саміт з питань клімату. Він віртуальний, тобто в онлайні. Через пандемію він був створений за ініціативою президента США Джо Байдена. До речі, він вже встиг виступити в рамках цієї зустрічі. І він оголосив, що США до 2050 року планують припинити шкідливі викиди в атмосферу. Проте він оголосив, що не можуть впоратись в США з цією проблемою самостійно, закликав усі держави об'єднатися навколо проблем клімату, зміни клімату. І мета саміту, на який запрошено близько 40 світових лідерів, це якраз зменшити негативні наслідки від забруднень навколишньої середовищі. Сьогодні завершальний день саміту, і телеканал ICTV єдиний в Україні, який транслюватиме цю значну подію з перекладом українською. Трансляція доступна або на сайті Факти.ком.ua або на YouTube-каналі «Фактів».